Церква, будь ласка, сідайте. Слава Ісусу Христу. Дякую Богу, що є сьогодні я з вами, тому що декілька днів я думав, що не зможу бути на служінні, але дякую Богу, Бог допоміг бути разом з вами. Бо десь я щось підхопив, якусь простуду, якусь болячку, але дякую Богу, Господь зцілює. Дякую Богу за дружину, яка доглядала мене. Мені треба за неї доглядати, вона мене доглядає. У нас взаємна любов, слава Богу. Дякую, що мій син, який ще не вийшов на світ, допомагає нам служіння проводити. Я кажу, коли молюся за дитинку, я кажу, син, давай, щоб і не в неділю, не під час служіння, давай домовуюся, щоб ти... От. Добре, друзі, сьогодні багатьох немає, багато до нас захворів, але я дякую Богу за кожного з вас. Тоді давайте ми з вами відкриємо 6 розділ з Євангелія від Матфія. 6 розділ з Євангелія від Матфія, 16 вірша. Коли вже постите, не будьте такими, як лицеміри, які сумують і виснажують свої обличчя, щоб показати людям, що вони постяться. Запевняю вас, каже Ісус, що вони вже одержують свою нагороду. Ти ж, коли маєш піс, намасти голову свою і вмий обличчя своє. Тобто намасти оливою або на російській єлеєм. І 18 вірш. Аби тобі поститися не на показ людям, але таємно своєму отцеві. І твій отець, і бачить таємне твоє, він дасть тобі явно. Амінь. Друзі, якщо ви маєте логічне мислення, то ви догадуєтесь, про що у нас сьогодні пойде мова. Так? Про що? Про піс. І я хотів би сьогодні назвати тему проповіді «Коли ти постися». Ну, бачите, я готувався, мені так було важко, ну, іменно слово «поститися», «пост», «піс», «постиш», «постите». І, ну, дуже складно, я сьогодні ділився, розказував служителям перед служінням. Я важко з російської на українську, але, дяка Богу, щось вийшло, побачимо. І я хочу, щоб ми з вами ще раз подивилися на цей дуже важливий тест. Якщо ви були уважні, то тут стоїть слово «коли», а не «якщо». Скажіть мені, будь ласка, якщо б стояло слово «якщо ви поститесь», якщо ти задумаєш поститися, то постись, от так я тобі кажу. Про що слово каже «якщо» і про що слово каже «коли»? Як ви думаєте? Є різниця? Ну, скажіть мені, яка різниця? О, клас, сестра Люда правильно сказала. Якщо колись тобі захочеться. Тобто людина розуміє, що Господь не очікує від неї, що вона буде що? Поститися. Але, друзі, слово «коли», воно тут два рази стоїть. Зауважте, 16 і 17 вірш. «Коли постився», тобто Ісус, він очікує від тебе і від мене, що я буду що? Поститися. І це дуже важливо. І Ісус каже про те, як треба нам поститися. Наша тема, вона про піс. Але в 7-6 розділі є три основних теми. Діла милосердя, молитва і піс. І апостол Матфій, він взяв один розділ, це склав ці прості істини, які освячують християнина. Це молитва, це добрі діла і піс. І я хотів би, знаєте, просто деяким нагадати, а деяких, може, деякі почують перший раз. Що є піс? Піс, якщо просто, це відмова на деякий час від фізичної їжі.
заради духовної сили. Друзі, це відмова їжі на деякий час. Кажи, слава Богу, на деякий час. Хтось повинен розуміти, ого, внімання не відмова від їжі, а ого, думка і увага на деякий час. Слава Богу, да? Що деякий час. На деякий час заради чого? Духовної сили. Друзі, у нас є дух, у нас є душа і у нас є тіло. Ми дуже багато піклуємося про наше тіло. Я ось вам таємницю, коли я вранці встаю, то я зауважив, що деякий час я багато приділяв уваги своєму тілу, бо воно снаружи, бо його всі бачать. Ну, якщо ти з хати не виходиш, знаєш, що тебе дружина любить і є, тебе тут петарда взорвалася після подушки, от, там десь там щось таке, воно трещить там на голові, десь футболка пом'ята, або ці, то все нормально. Але коли ти знаєш, що ти йдеш люди, то ти, ну, це мені була сусідка, і у вас часто забирає, щоб приготувати своє тіло на виход з квартири. 5 хвилин точно ні. Ну, Віталія, може, так? Да? Ми піклуємося про своє тіло, ми його годуємо, ми його балимо смачною їжею. У нас є душа, ми любимо душу, ми любимо гарно слухати музику, ми любимо гарне спілкування коло друзів. Ми дуже багато робимо для нашої душі. Друзі, а що ми робимо для нашого духа? І одна із потреб нашого духа, який народжений згори, народжений від Слова Божого, народжений від Духа Святого, в нього є потреба з'єднання з Богом. І піс – це можливість з'єднатися з Богом. Друзі, якщо вам тут видно, я не знаю, я намагався зробити, щоб було видно, є такі два слова поруч – піс і голодування. Чули, так? Да? Та мені от подобається, що піс – це акт чого? Смирення. А голодування – що? Це акт протесту. Це коли людина щось хоче доказати, коли людина шукає свого. І ви знаєте, я не раз бачив по новинам, як люди заради своїх фізичних сил, матеріальних сил, вони готові були що? Голодувати. Я навіть бачив нещодавно, вже давно це був ролі, коли в одній країні сироти, яких вже є свої діти, вийшли на площу свого міста, і декілька днів вони не їли. Чому? Коли до них звернувся очільник влади, він сказав, а чому ви не їсте? Чому ви об'явили голодування? Вони кажуть, нам положена квартира, як сиротам. Нам обіцяли, але не виконують. Ми не будемо їсти до їх пір, оімість нам не дадуть квартиру. Ну, я не знаю, правда чи це неправда, але деякий час вони не їли. І цей осінник той країни, того міста каже, слухайте, я все зроблю для того, щоб ви мали квартири. І почав там пояснювати, я не все дивився, але дивлюся, намагався. І десь, може, на 30-й хвилині вони згодилися розійтися. Десь їх було біля 10-12 чоловік. Друзі, все так рухається, цей гріховний світ. Ви згадуєте, що було на Майдані? 2004 рік, да? Це була помаранчева революція. Там були люди і голодували. І вони сказали, і не виграє Ющенко, ми звідси не підемо, їсти не будемо. Який ще у нас був Майдан в Рині? 2013-14 рік, так. Да? І там були люди, які дійсно не на камеру, а вони не їли, бо вони вимагали своїх вимог. Добре, рухаємось далі. Щось не переключається. Ага. Я хотів би, щоб ми звернули увагу на те, що піст. Я вже сказав, це потреба нашої духовної людини. Ніколи наше тіло і наша душа, вона не скаже, слухай, Сашко, ти вже давно не постився, давай, пішли в піст.
Радше душа поведе нас до холодильника, до телевізора, до інтернету, до людей. Але дух, який народжений згори, він спонукає нас. І я так собі відмінив, що є піс колективний, коли ми церквою або якою групою людей постимося, або це наш індивідуальний піс. Про що ми читали, що в самородній людині Христос каже, не труби, не розказуй всім, що ти прийняв рішення по своїм проблемам, що поститися. І є третій, я написав собі, і це моє спостерігання, це після і закликає тебе Господь. Він щось тобі відкриває наперед, і він показує тобі, якщо ти будеш поститися, ти зможеш попливати на майбутнє через піс. Коли тебе ніхто не бросить поститися, коли в тебе немає особистої потреби поститися, але Бог закликає тебе і каже, постись. Або за сусідів, яких прийшла беда лихо. Або Бог покаже тобі наперед те, що може бути в твоїй країні. І він каже, якщо не будеш стояти, як там написано, в пості, в молитві, в проломі, то прийде лихо, прийде біда. І бачите, зараз трошки, щоб я не забіжав наперед. Якщо ми не будемо багато відкривати міст Слова Божого, але повірте мені, що в новому, в старому заповіті дуже багато прикладів, коли люди постилися. Давайте ми з вами згадаємо людей, які постилися в старому заповіті. І якщо ви згадуєте, як їх звали, і скільки вони постилися приблизно. Давайте. Хто вже не перший раз в церкву ходить? Хто перший постився в Біблії? Мойсей. Скільки він постився? 40 днів. Я знаю, що я скажу? 2 рази по 40 днів. Ну, пам'ятаю, чого 2 рази по 40 днів. Перший раз, коли отримав скрижалі, і другий раз, коли розбив і повернувся. Олександр Сокол, тобі 12 балів. Слава Богу. Постився Давид. Коли він грішив. Зробив гріх перелюб, вбив урихітянина. Бог сказав, дитина, яка від Вірсавії, вона загинеть. І коли дитина народилася, вона зразу захворіла. І Давид постився, скільки то згадує? Скільки Давид постився, щоб попливати на те, щоб дитина не загинула, як Бог сказав. Бог сказав 7 днів. Вичислила? Вона жена Лисвітера. Або людина, яка вчилася в семінарії. Так, 7 днів. Хто ще постився в старому заповіті 40 днів? Пророк Ілля. Коли Бог йому сказав, поїж, йому ворони принесли хліба, принесли м'ясо, і він сказав, поїж добренько, бо тебе чекає дорога довга. А ця дорога, знаєте, скільки була? 40 днів. Хіба можна якось поїсти добренько на 40 днів? Я трошки собі поміркував. Ні. Але 40 днів він постився. І дуже багато царів ізраїльського народу, Ісафат і інші царі, вони, маючи проблеми, труднощі, вони постилися. Добре, друзі мої, а хто згадує із вас, хто вже в новому заповіті постився? Хто відкрив, якщо в старому заповіті Мойсей, то хто в новому заповіті був на першій на сцені, який мав піст? Добре, подумайте. Ви точно знаєте, що це Ісус? Правильно, молодці. 4 розділ від Матфія, 4 розділ паралельно Луї, каже про те, що Ісус був поведений їм Духом Святим у стелі для випробування. Або для спокуси, і його спокушав сатана. І, друзі, якщо були уважні, Дух Святий що повів? 40 днів. Може витримати та людина, яку повів хто? Дух Святий. Мойсей би не витримав 40 днів 2 рази, якщо би Бог його не повів.
Ілія не мог би 40 днів поститися, якщо би його Бог не повів. Ісус був духом помирений, і він міг витримати 40 днів. Так ось, якщо ми звертаємо дії святих апостолів, то ми бачимо, як церква постійно практикувала піст, постійно. Коли вони приймали рішення, коли вони не знали, що робити, коли вони вибирали діаконів, вони постилися, коли вони відправляли апостолів на місію, вони також що? Постилися. І навіть було і випадок, я згадую, коли Бог дав їм відповідь, а вони після цього знову постилися, знову молилися, і потім робили так, як сказав Ісус, Господь. Амінь. І, друзі, вже, знаєте, взяти історію, дуже сильно мали увагу до пісту відомі люди, які звали Чарльз і Джон Веслі. Джон Веслі, він був батьком методичного руху. Його називають отец методистської церкви на російській мові. Та ось він один із тих, хто сказав, якщо людей, яких я беру до себе в команду, не готові поститися хоча б два рази на тиждень, а це було, я записав собі, це була середа і п'ятниця, 6 ранку до 4 дня, до 16:00. Якщо люди хотіли бути в його команді, він каже, ви готові поститися два дні? Тоді я вас беру. І потім не просто його команда служителів, але і люди тої церкви, де він був служителем, вони прийняли рішення два рази на тиждень мати піст. Це добре чи ні? Добре. У нас коли піст в церкві? Свергана п'яниця. Ми взяли вже добовий піст. Раніше у нас був піст з ранку до 16:00, до 6 вечора, п'яницю. Але я дякую Богу, що Дух Святий веде нас далі. І ми вже беремо добовий піст. Ми беремо 16:00 четверга, на 5 часов у нас ще молитовне служіння в четвер, і ми в п'ятницю, хто ввечері, хто після 16:00, ми виходимо з посту. Слава Богу! Амінь! Які ж є в нас види посту? Будь ласка, можливо, ви знаєте, я просто вам нагадую, а може ви не знаєте. Перше, це сухий пост. Це повністю без їжі і без води. Хто у нас постився 40 днів без їжі, без води? Ми сказали, Мойсей, Ілля, Ісус. Хоча один із богословів, кажучи про Ісуса, каже, Ісус залгав. Про що це каже? Їсти чи пити? Їсти. І він, д'явол запропонував йому не воду попити, а що? Поїсти. То один із богословів, мені дуже сподобалося критичне мислення цього богослова, він каже, скоріше всього, ми думаємо, що пустеля, бачите, тут дуже у нас вже пресів, тут я підібрав слайди пустелі, яка вночі. І, знаєте, ми не думаємо, пустеля – це де і один пісок. Але є пустеля, де є дерева, де є якісь водойоми, але, і, знаєте, сухі ліма, да? Або просто багато піску. І от один із богословів каже, що Ісус, він міг пити воду, але дуже хотів їсти. Але і є пост, є піст і практиці. Другий піст є і неповний піст, або, як і ми кажемо, стандартний піст. Це піст на воді. На воді. Скажу відверто, я практикую піст на воді. Я не п'ю там ні чай, ні каву, ні соки, ні молоко, ні йогурти. Я знаю, він взагалі мені каже, я в мене є піст і на йогуртах. Думаю, непогано. Шикарний піст, так. Третій піст – це часовий піст. Він на прикладі пророка Даниїла, де ця розділ, написано, що він відмовився від чого? Від м'ясо і від смачного якого? Хліба.
І зараз овопіс, але ми відмовляємося від солодкого, від м'яса. І от четвертий дуже цікавий. Це пост дає їм утримання. Це є і звички, або різні задоволення. Я зараз кажу нашій молоді в церкві, яка працює або десь ходить на навчання, для вас буде достатньо, якщо ви відмовитесь в цей день від чого? Від інтернету. Я не кажу, що треба користуватися вайбером, телеграмом, з ким спілкуватися, переписатися, але залиште TikTok, залиште Instagram, Facebook, що ще там є? Нагадайте мені. YouTube, да? І просто побудьте без цього. Не дивіться фільми, не дивіться новини. Слухайте, якщо ви новини не будете дивитися, нічого страшного не трапиться. Краще ви будете молитися, щоб нічого страшного не трапилося. От так, поїхали далі. Яка ж ціль або мета справжнього посту? І перша мета, яка мені дуже подобається, це змиритися самому перед Богом. Друзі, не щось просити у Бога. Главна ціль посту або мета – це змирити своє «я», свою гординю. Я, як я кажу, я хочу, я вважаю і я так буду робити. Оце «я» треба що? Змиряти. І коли людина не їсть, оце «я» починає вмирати. Ви бачили людей, які багато постяться? Як вони себе поводяться? Вони вже голос не повишають. Сил немає. Вони вже багато не говорять. Вони, якщо щось вже роблять, роблять один раз і більше не роблять. Це смирення нашої душі. І Давид каже, постом і молитвою я що упокорював або змиряв свою душу. Якщо ми бачимо наявність гордині, наявність нашого ега, наявність образ. Знаєте, мої люди кажуть, ну я не горда людина. Добре, хорошо. Коли ти останній раз ображався, каже, сьогодні. Оце є наявність гординя. Якщо людина ображається, це вже наявність гординя. Да, вона може нас скромно тягатися, вона може каже, будьте благословенні, Бог вас любить. Але трошки засипи, вона раз і рта відкриє. Це, знаєте, я один посту перевіряв, як до нього заходили овечки в отару. І там десь місцевість, і вовк, і кучеряві, густа в них шерсть, що вони дуже схожі на вівсю. Не чули цей приклад? І він брав другого пастуха, і один пастух, знаєте, стояв з рушницею, а інший там по головці легонько бив. Не чули цей приклад, ні? І вже було темно, коли вони запускали ватару, і вони боялися, щоб вовк не прийшов. І навіть вовк пригинав шею, що коли голову, коли вони проходили по одинці, то можна було спутати. І ось один бере, ні. А коли по вовку, і тут зразу бах, і застрілили. Так? О, бачите, Віка знає, так. Да. Друге, поїхали далі, друзі. І, бачите, я забув. Що є смирення перед Богом, друзі? Дивіться. Смирення – це не наші емоції. Це наше рішення, яке виражається нашим послугам Богу і йому, і людям. Смирення – це не емоція. Знаєте, це не коли людина плаче, коли людина стоїть, голову схилила. Знаєте, я ще кажу, вона може голову схилити, але вона зробить так, як вона зробить. Добре, добре, я буду робити так, як я хочу. Але, і знаєте, смиренний погляд, або смиренний від. І Павло, мені подобається в Колосянах, він каже, процитую на російській, він каже, ось ніхто вас не обольщає самовольним, як там написано, смиренно-мудрим. Самовольним, знаєте, артистичним. Яка друга ціль? Це велике бажання
наблизитися до Бога. Перше – змиритися. Друге – наблизитися до Бога. Хто із вас брав останній раз спіс із-за того, що ви стали далекими від Бога? У вас є їжа, у вас є одяг, у вас є гроші, всі рідні, близькі, живі, здорові, гроші в кишені є, тепло в хаті, комуналка оплачена, але щось вам не вистачає. Бога не вистачає. І ви що робите? Берете піс. Є такі люди? Нема. Але піс, це, по-перше, це бажання наблизитися до Бога. І Якова 4 розділ 8 вірш каже, наблизитися до Бога, і Він наблизиться до вас. Очисть і руки грішні, і очисть і серця двоєдушні. І піс це дуже гарний інструмент мені і тобі наблизитися до Бога, до Бога. Іноді до мене приходять люди. Я кажу, брат Саша, помоліться за мене. Я не відчуваю Бога. Бог якось далеко від мене. І я іноді молюсь, а іноді задаю питання. Коли ти останній раз постився? Коли останній раз ти постився? Якщо ти по-настоящому, по-справжньому хочеш наблизитися до Бога, бери піст. Виключай інтернет, виключай балачки, виключай своє «я» і шукай Божого лиця. Амінь! Ну, то ви вже до мене не прийдете, да? З таким проханням, да? Правда. Я вам так скажу, краще піти, поїхати, заплатити гроші до пророка, до помазанька, до перемазанька, недомазанька. Краще кудись піти на прийом до пастора, а не брати піс, а не шукати Бога. І знаєте, і люди вони кажуть, я там був, помолилися, не помогло. Я там був, не помогло. Що це за помазанькі такі? Я пам'ятаю, згадую одного пастора відомого, якого я дуже поважаю, книжок його прочитав. До нього приходить людина і каже, слухайте, от якщо ви мені не допоможете, значить все, нема нормальних пасторів. А він каже, я навіть не збираюсь вам допомагати. Я не хочу, щоб ви включали мене в свій список. Що ви зробили по своїй проблемі? Скільки ви молилися, скільки ви постилися, і третє мені сподобалось. Скільки ви знайшли мій Слово Божого і каже про вашу проблему. Ви читали, що Бог каже про вашу проблему? Ні. То побачення. Я грубо, да? Грубо. Але правильно. Я взагалі це. Коли до мене людина буде приходити, я буду її питати. Скільки ти молився про цю проблему? Друге. Брав ти піс про ці проблеми? І третє. Що Бог каже про твою проблему? Слові Божому. Ми не можемо, знаєте, відповідальність власне на кого? На служителя. Ні, є і інші випадки. Коли людина, знаєте, розгублена, і вона шукає допомоги. А є люди, які, знаєте, вони перевіряють силу служителів. Я так кажу. Номер 3. Зрозуміти і прийняти Боже Слово. Вау! Ну, це не моя думка, я її написав. Це не моя думка, але мені дуже сподобалось. Коли ми не розуміємо Боже Слово, беремо ми піс для того, щоб розуміти Його Боже Слово. Друзі, бачите, я думаю, що багато з вас чекало, що перший пункт буде все що? Отримання зцілення, отримання благословення, отримання чоловіка, жінки, дітей, маєток, зарплати, роботи гарні. Ні, друзі, оці перші потреби, вони і вирішують наші останні потреби. Коли ми шукаємо Бога, не послухайте, не те, що в нього, а його, шукаємо лиця, а не його що? Руки. Шукаємо обличчя, це є наше відношення з Богом. А шукаючи руку, ми шукаємо не його.
Ми шукаємо те, що він може нам дати. Коли останній раз я просто брав піс, щоб змиритися, номер два, щоб наблизитися, і номер три, щоб зрозуміти. Я вам відкрию таємницю. Я тут не написав, але хочу додати аспекти. Можете собі додати. Я брав піс декілька днів, 10 років назад, знаєте, який піс? Зрозуміти моє покликання і моє служіння в Бозі. Я дуже хотів зрозуміти, хто я в тілі Господньому. Яке в мене служіння? Так, я можу мити поли, так, я можу прибирати, так, я можу там проповідувати, але яке моє покликання? І я, знаєте, уєднявся, брав піс, я пам'ятаю, це була теж п'ятниця, і я казав, Господи, відкри моє служіння і моє покликання. Коли люди приходять і кажуть, положіть на мене руку і скажіть мені, де мене Бог бачить? Друзі, воно не вирішує. Вирішує наближення до Бога. Номер 4. Пізнання волі Божої для свого життя. Книга Єзера, 8 розділ, 21 вірс написано. І там біля ріки Ауї я закликав до посту, щоб упокоритися, знову змиритися перед нашим Богом, просити в нього щасливої дороги для нас, наших дітей і всієї нашої худоби. Друзі, людина робить зупин у своєму житті для того, щоб помолитися і поститися, щоб шлях, який був перед ним, Бог благословив. Ну, ось я вам розказував і приклад, да? Коли хлопець закохався в дівчину і боїться, що Бог йому скаже ні, він каже, Господи, хай буде воля твоя, а Галя моя. Це вже людина, вона навіть не планує брати піс. Але, друзі, коли останній раз ми брали піс задля того, щоб пізнати волю Божу на наше життя. А що таке наше життя? Давайте допоможу вам. Це наша родина. Наше життя – це наша робота. Коли я вибираю і на роботу нову. Коли я збираюся одружитися. Коли я збираюся якісь стосунки робити. Коли я щось намагаюся робити. Чи питаю я у Господа, що мені робити. Добре, пішли далі. О, Саша, ну з цього треба було починати. П'ята мета або сіль. Отримання зцілення від Бога, від Бога. І ви знаєте, 80% людей в церкві, вони вам можуть сказати, що коли вони беруть піс, в основному, це для того, щоб отримати зцілення для себе або для когось іншого. Так чи ні? Чи я щось, ну, превеличую, як там, на українське, перебільшую, так, да, дякую, Алюна. І в 58-му розділі від пророка Ісаї, до речі, ми сьогодні не будемо читати цей розділ, але цей розділ, він каже про справжній піс, який Бог очікує від нас. І дуже гарні наслідки, якщо ми маємо гарний, правильний піс. І тут написано 58 розділ. Дозвольте я зараз. Так, це у нас п'яте, да? Тоді проб'ється твоє ранкове світло, і швидко зійде твоє зцілення, і перед тобою піде твоя праведність, і Божа слава огорне тебе. Добре, шосте. Коли нам дуже потрібно Боже прощання у наші проблеми. Отут віруючий каже, оце нам знайомо. Нам знайомо.
Ми беремо піст, але нас сильно прижало, придавило. Але зв'язки не вирішують питання. Люди не вирішують питання. Досвід не вирішує питання. Гроші не вирішують питання. Здоров'я не вирішує питання. Тоді, Господи, прощайся в мою проблему. Господи, допоможи. От тоді ми починаємо кликати Бога. Треба зупинитися, чи що? Нормально? І, знаєте, от я написав приклад Ісафата, коли його окружили жителі гори Сеїл, амавітяни, мавітяни, і він злякався. Але дивіться, що написано. Третій вірш. Ісафат злякався і спрямував своє обличчя, аби шукати Господа. І що зробив? Оголосив піст усьому племені Іуди. І, мабуть, багато із нас, лікар сказав, у вас четверта стадія раку. Ми злякалися, поплакали, і що зробили? І почали що? Поститися. Я, знаєте, не обіжайтеся, будь ласка, але я удивляюсь, коли людина після чого починає поститися. Вона може день не їсть, два, три тижні, тому що хвороба її що? Налягала. Але коли немає хвороби, коли сонце світить, коли все добре, чому не взяти піст? Друзі, це ащома отрема. Добре. Сьоме у нас, все було шосте, сьоме – це клопотання і молитва за інших людей та за інші проблеми. Що це може бути? Це ми можемо поститися за спасіння інших людей, за зцілення не своє, а інших людей, або за збереження цієї ж родини від розлучення, або якихось серйозних проблем. Мені подобається на російській мові ходатайство, або тут написано на українській клопотання. Добре, ідемо далі. З чим потрібно займатися під час посту? Молитва перша. Друге, читати Біблію. Третє, берегти себе від духовних атак. Знаєте, одна із духовних атак – це коли починає боліти голова. Все просто десь лукавий вже на голову б'є. А якщо ти там кофелю будеш пити міцний чай, то воно може тобі давати. І, знаєте, мені дуже сподобалася одна людина, ніколи не постилася, взяла піст на цілий день і ввечері стає перед зеркалом, кладе руку на живіт і каже, ах ти плотяра, ну це на російській мові, ах ти плотяра гріховна, ти мене цілий день мучила сьогодні, ти мене так достала. Знаєш, що я зроблю? Я і завтра буду поститися. Це правда? Це відомий вчитель Біблії Дерек Пріст розказував про свого друга юриста і почав поститися. І він, знаєте, вже лукавого побідив, каже, я буду завтра поститися. Четверте, друзі, остерігаємося від релігіозного фарисейства. Тобто я написав в лапках, слідкуємо за своєю поведінкою. Друзі, коли я перший раз і церкві запізнав брати пост, постився, вся церква знала. Поняли про що? От я іноді не знаю, коли Віталя поститься. Я вже знаю, коли він з нами не сідає їсти. Але я помітив, що коли він поститься, коли він не поститься, він постійно балакає, багато балакає і посміхається. Якщо б Віталя прийшов, і знаєте, зажурений, там, знаєте, бу-бу-бу, там, недовольний, я кажу, о, Віталя пості. Але я не знаю, коли Віталя пості. Зато я пам'ятаю, коли я перший раз постився, вся церква знала.
И знаете, не улыбнуться, не поздороваться. Вот такой, знаете, серьезный, сосредоточенный, все, я в посте. Ну, я, честно, даже я не хотел, чтобы люди побачили. У меня не было таких думок. Але, знаете, воно так, знаете, для меня як похорони були, знаете. Ну, похорони, знаете, нема хліба, нема їжі. І ми читали Матфія, 6 розділ. Ну, я, ну, не написано лицеміри, вони сумують, вони виснажують своє обличчя, щоб людям показати, що вони герої віри, що вони постяться. Син, я так знімаю, я слушаю. Добре, друзі, йдемо далі. Як практично брати піст? Бачите цю схему? 0,5 – це 12 годин. 1,2 – 24 години. 1,2 – це майже півтора суток. Потім 3 дні, 7 днів, 10, 21, 40 днів. Скажу вам за себе. Перший раз я починав поститися 12 годин. Відривав таємницю. Коли був в інтернаті. Мені було важко домовитися з вихователями, щоб я постився. Тобто вони не повинні були мене принуждати, примусовувати, да, йти на запри, на обід, на вечерю. Ну, для вихователів це було, знаєте, я це ти не з'їш. І я пам'ятаю, що я ще пару хлопців, ми брали піс, ми не їли запри, обід і вечеря. І могли десь після 8-ї вечора щось там поїсти, що нам там на кухні могли дати. Я пам'ятаю, вихователів, і в шоці, я, що це за віра така, що поститися треба. У мене було там 12-13 років. Ну, а потім ми ще 2 дня беремо. І, ну, і я скажу, ну, було важко, але мені було важко домовитися. А пам'ятаю, я постився добу, знаєте, де, в училищі. І там також мені майстер треба було пояснити, що я не буду запрекати обідати, вечері там не було, вечеря була вже готова, я сам собі готував вечеря. Але я повинен був ходити на запрек і на обід. Але я, знаєте, був хитрий, нам давали на обід таке щось, ну, перше, друге, третє, і давав там апельсин. Або шоколад якусь, або якийсь йогурт. І у мене хлопці знали, що в мене п'ятницю піст. І я гості з групи водив замість себе, і вони снідали, вони обідали, але мені віддавали апельсин, його там. І я пам'ятаю, Бог мені каже, Саша, неправильно, все віддай. І апельсин, і шоколад, все. Я говорю, ну я потім всім, ні, все віддай. Ну, вони дуже раділи. І вони казали, о, завтра п'ятниця, завтра Саша поститься. Хто наступний за нього їсти? І знаєте, що цікаво? Я вам відкрию таємницю. Коли я брав піст, чогось цей день саме раніше кормили. Не понеділо, не вівторок, не в середу, а саме в п'ятницю була гарна їжа на сніданок і на обід. Ой, було діло. Ну, роз я вам доповляю. Якщо сказати про себе, саме більше я постився 10 днів. Саме більше, до речі, я був в університеті. У мене там вже проблем не було, там мене не заставляли їсти. Там я сам ходив в буфет, в столову, бо біля нас був Макдональдс, іноді я мог піти раз у тиждень в Макдональдс. Але мені там не треба було домовлятися, і я пам'ятаю, що я ще на заняття їздив, і 10 днів я постився. Це в мене був 2012 рік. Саме частіше я беру день або 3 дні. Ніколи не постився 21 день, ніколи не постився 40 днів. І коли зрозумів, що 40 днів – це коли тебе Бог веде, тоді треба брати. Але щоб взяти 40 днів і Віталі удаказати. Віталі, я краще тебе. А ось люди, я краще за вас. 40 днів, знаєте, 40 днів постився, і знаєте, худе йде, але знаєте, горде худе, але горде йде. Друзі, я хотів би, щоб ми почали хоча б день. Хоча б день.
Якщо у нас є якісь ліки, якісь лікування, то беріть, ми казали, обмежений піс і так далі. Ну, це окрема тема, друзі. Я хочу йти на завершення. Що там у нас? І я вже... Що вже йде трансляція? Бо бачите, вже треба йти на фініш. Друзі, що нас надихає? Це обітниці. Це наші пісні. Знаєте, багато людей, вони не дивляться на те, з чим починається пісня. Як він буде проходити цей пісня? Багато людей, вони дивляться на що? На кінець. Вони бачать, чим все закінчиться. І, друзі, я не буду читати, але я виписав 58 розділ 10 благословінь для людини, яка має постійну пісню. Це світло та темне, це здоров'я, зцілення, це праведність, це слава Божа або присутність Божа, це відповідь на молитву, коли Бог каже, коли ти будеш кликати до мене, я буду давати тобі що? Відповідь. Це постійне супроводження, це задоволення, це оновлення, це успіх і відновлення. Я вам даю завдання, це 58 розділ від Ісаї з 8 по 12 вірш. Дослідіть. От воно все, знаєте, я вже так, воно вже все готово. Але коли буде мати справжній піс. І новий заповіт, Богдан, щось в мене не лацається. Наслідки уже нового заповіття. Вони і прості. Перше, це влада в духовному світі. Пам'ятаєте, коли учні не могли вигнати демона з людини? Ісус сказав, цей рід вигоняється я постом і молитвою. Номер два, це супроводження Духа Святого. Знаєте, ми з вами можемо рухатися або своєю плоттю, або Духом Святим. Я помітив, що краще і дешевше рухатися Духом Святим. Краще. Але щоб плоть тебе не двигала, треба її що? Змиряти. Щоб вона не рищала гучніше за Духа Святого, треба, люди не бачить, да? Перше, влада в духовному світі, друге, супроводження Духом Святим, і третє, відповідь на молитву. Зауважте, в лапках, не те, що ми просимо, а те, що нам потрібно. У мене було і випадки, коли я постився, я казав, Боже, мені все треба, і все треба. Проходить десь, знаєте, півтора дня пост, я брав на три дня пост, і десь вже в кінці другого дня Бог мені показує, синок, тобі воно не потрібно, не потрібно. Зрозумів, Господи. Дякую. І ми закінчимо з вами знову гарним віршем. Коли ви поститесь. Друзі, хто сьогодні слухаючи проповідь, внутри себе каже, Господи, дякую тобі, що ти говориш на мене, я буду поститися. Є такі люди? Слава Богу. Друзі, я вам скажу чесно, відверто. В прошлому році, минулому році, я десь нехтував пістом. Десь, знаєте, я не пропускав молитву ранкову, я не пропускав читання Божого Слова, я не пропускав, знаєте, можливість прочитати гарну християнську книжку. Але я завжди міг пропустити пісня. Бо моя дружина, вона не дасть мені збрехати. З нового року я прийняв рішення, що я буду кожну п'ятницю брати пісню. І знаєте, що вам відверто, коли я захворів на цьому тижні, і це була п'ятниця. Це був четвер, п'ятниця. І моя дружина каже, може, ти не будеш поститися. Може, ну, ти будеш їсти. І знаєте, моя плоть каже, да, ну, давай, ну, вас. Можливість поїсти. А дух каже, ні. Ну, давай так.
чай з лимоном, чай з малиною. Я вже, знаєте, погодився. От і моя дружина, знаєте, вже вранці п'ятниця каже, ну давай вже, може, молочко там, ось там, щось манну кашу, або суп молочний. І плоть, знаєте, плоть, вона ж вміє, знаєте, оправдувати. А все, знаєте, я мовчать. Ну, я не дружині кажу мовчать. А свої плоті. Ні, і знаєте, коли я затіся в піс, я п'ятниць в четвер десь півтретій війшов, і прийшла десь на початку третій я вийшов в п'ятницю, то, знаєте, Бог поміг мені перенести. У мене не голова не боліла, іноді вона болить. І я просто, знаєте, я побачив Боже благословіння. Я побачив, як Бог, знаєте, дає слово, як Бог допомагає його почути. І знаєте, коли ти береш піст, ти розумієш, що це не якесь покарання, якесь наказання, це якась, знаєте, біда, о, п'ятниця, о, це знову поститься. Ні, ти вже що? Приушення. Але ти починав брати піст і прикушав кінець пісту. Але проходить час, і ти вже прикушаєш, що? Початок поста. Друзі, я дуже хочу, щоб ми не загубили цей ключ благословіння, який називається піст. Піст – це ключ благословінню для кожного з нас. Знаєте, є багато років до успіху, багато дверей до успіху, багато ключів до щастя, але є маленькі ключі. І іноді серва, знаєте, вона загубить його. Це піст. І я хотів би, щоб ви, друзі мої, ми не просто послухали, ну, добре, Саша, ну, гарна тема, непогано розклав, може було краще, ну, добре, так. Да. Але, друзі, щоб ми постилися. Якщо ми хочемо побачити зміни в нашому житті, нам треба поститися. Якщо ми хочемо побачити зміни в житті наших рідних і близьких, нам треба поститися. Якщо ми хочемо, щоб на роботі щось змінювалося, нам треба поститися. Чотири. Якщо ми хочемо, щоб в моєму житті якісь плани мінялися, нам треба поститися. І номер п'ять. Якщо я хочу, щоб в церкві була сила Божа, треба що? Поститися. Друзі, якщо буде один пастор поститися в церкві, щось буде змінюватися? Ну, так, да, буде змінюватися. А уявіть, якщо вся церква. Знаєте, четвер настав, вечір четверга, і всі такі, о, все, все, після молитва. П'ятниця, раз, всі, 16:00, о, все, виходимо з поста, да? Друзі, побачите, повірте мені, побачите велику Божу славу. Добре, молимося.